Євросоюз до кінця року продовжить санкції проти Росії. Зокрема, це пов'язано з підготовкою до так званих виборів у самопроголошених республіках Донбасу. Про це заявив посол Євросоюзу в Росії Маркус Едерер. За його словами, такі такі голосування суперечить українському законодавству. і Є порушенням мінських угод. А Росія підтримує проведення цих псевдовиборів. Тому резюмував Едерер, ЄС обмеження проти Кремля продовжить.